Добрый вечер, друзья. С вами гурт «Мистерия». Я вибачаюсь за те, що ми затримали вас біля себе, так обнадіяли. Так, перевірка зв'язку. Так, нас чути, видно. А ну, маякні, хто там бачить. А, до речі, бачите цей чи ні? Чат буде чи ні? А, має бути. Хто-небудь, добрі люди, хто живий там ще? Тепер вибачайся, Володя. Вибачайся. Я вибачаюсь вдруге. І втретє вибачусь, тому що я, знаєте, людина від мистецтва. Хтось може сказати, що в кавичках по-російськи, якщо. Але ж я взагалі не розумію, як це оцей товариш зі мною поруч сидить. І ще один я потім вам представлю, як вони взагалі змогли це зробити. Тому що ще вчора не було ніякої надії. Я хочу привітати всіх в Україні. Добрий вечір, друзі. В Росії. Добрий вечір, друзі. В Голландії. Хуй афунде, майн ліве фрінде, майн кіндере, енна Андре Мельсен. Вот. А теперь на английском скажет Виталий Николаевич. Hello, friends. Привет. Well, glad to see you and hear you. А сьогоднішній вечір ми построїмо таким чином для тих... Побудуємо. Побудуємо. От є кому поправляти. Ми дуже багато пісень заспіваємо українською. І хочу сказати, що в будівництві кожної з пісень приймали участь велика кількість українських талановитих, дуже відомих і невідомих поетів. От. І на остаток я лишив свою особисту поезію, так що, оскільки ця програма у нас виходить в рамках проєкту «Літературні чтіння», що започаткувала Юлія Бережко-Камінська. Читання. От. І ми з задоволенням хочемо почати. Хоча, чесно кажучи, ці півгодини, чи скільки вже 45 хвилин, з мене всі поти, всі соки з мене зійшли. Я щось не бачу. Мабуть, люди прийшли о 8-й і нікого немає, ніякої реакції. Хоч хтось маякніть, що там є живі по той бік екрану. А поки що я заспіваю пісню на вірші Івана Стефюк. Вона мені дуже подобається, тому що вона несе дуже такий, дуже цікавий зміст. Поїхали. Лінні душі жовтавить у свічки, там дерев'яний храм під хмарами летів. Я, Боже, так давно йшов на тебе пішки, а ти мене аж так люблячи я зустрів. Я, Боже, так давно йшов до тебе пішки, а ти мене аж тут так люблячи зустрів. Мальовані верхи господарем говорю, стою собі між них, стою собі. А істина моя нечутна і прозора. Зайшов я просто в храм, а вийшов у район. А істина моя нечутна
і прозор. Зайшов я просто в храм, а вийшов у район. Ця пісня прозвучала на вірші моєї улюбленої поетки Івани Стефюк. Сьогодні немало пісень, ми заспіваємо на її чудові теми. Що я хочу сказати? Пісенна поезія, вона є особистою серед усієї іншої поезії. Тому що, якщо файні вірші можуть нести якийсь, сказати, філософський зміст і так далі, і тому подібне, пісенні вірші, вони мають свою особистість, і в них вже закладено мелодія, ритм і мелодія. Наступну пісню, яку ми хочемо заспівати, багато з вас вже знають. Одна з них «Вірші водою писані». Іванко, тобі привіт від нас. Якщо ти слухаєш, Сашкові теж привіт. І всіх, кого побачиш, хто нас знає, теж привіт. «Вірші водою писані». Водою писані,
Стіла підручена у видиху. Спасибо. Очень внимательно слушали. Да. Особенно вы. В другом порядке. Мы продолжаем. Ивана, я, честно скажучи, я не сподівався, що у нас получиться з Віталіком разом. Я вже все це пояснив. От. І тому, щоб якби підтримати твій особистий настрій, ми зараз виконаємо якраз тих вовків, котрі тебе здивували. Я не знаю чим, вони нам просто дуже подобаються. Ти, мабуть, не очікувала, що ця пісня буде якраз такою. Тому, Іванка, для тебе, для Сашка, для всіх чернівчан. Чернівчани, привіт, ми вас любимо. Раз, два, три, 15. Ти хребта у вітрі гостре смішала з димом. Верхами осінні вовк самітник стежку минає. Він все побачив, він не людина, він не зрая. Yeah.
уяви собі, Карпати вовки. Кажуть, що там і ці є медведі. Є там ведмеді чи нема? Якщо є там в Карпатах ведмеді, я правильно кажу на українському? Да. Да. Ведмідь. Ведмеді є там? Іванка, напиши, будь ласка, бо ми ж тебе не чуємо. Поїхали. Зовнішня набожність. Іван Остафюк. Thank you.
набожність вчилася. Зовнішня. Зовнішня набожність, що ж насправді? Розкажи мені чесно. Тут Саня Мадей запитує, чи у нас холодно, чи ні? Чого в головних уборах? Добре, Саня, для тебе свою лисину покажу. Якщо ви нас не впізнали, люди добрі, це ми. Просто, як вам сказати, у нас такий імідж. Я хлопець хоч куди, а він так собі. Ви поняли. А я хлопець завжди. Юра Рішетник, привіт тобі. І всім сумам привіт. Ага, угу. Я бачу тебе, Юр. Трошки настроїмося, чи все ще нормально. Наступна пісня. У нас є ще одна дуже цікава. У нас є. Вона взагалі є. Це ми, може, є в неї, бо ми її читачі. І нам дуже подобається її поезія. Вона дуже складна, але деякі пісні просто убивають. От одна з них. Називається «Жінко-жінко». А написала її Власта Власенко. Власта, якщо ти нас чуєш, знімаємо шляпу перед тобою. Що тобі судилася, на чому?
камінь в камінь, сипляться фасади, дим за димом межі у диму, дим за димом межі у диму. Жінко, жінко, а що тої правди, що тобі судилася, а чому? Що тобі судилася, а чому? Жінко, жінко, а що тої правди, що тобі судилася, а чому? Що тобі судилася, а чому? Ми продовжимо наш вечір. Я хочу сказати, що у нашій програмі є багато веселих пісень, але ж сьогодні ми не ставили перед собою таку задачу. Тому що для нас головне донести до вас, до слухачів, ту поезію, котра достійна, достойна, гідна не тільки того, щоб її читати, а ще щоб її слухати через музику. Наступна пісня Іван Нестерпюк, і називається вона «Говори душе». «Говори душе». Я знаю, що є ще варіанти. Я знаю, що Ігор Дімінчук, ти нас чуєш, у тебе є свій особистий варіант. Мені він теж подобається, але в нас кращий, вибачте. Thank you.
землі сіле дерево, і пташки на дібі туман, туман, і не віриться, що то сон, і не віриться, що то сон, обман. Говори душе, лиш хіба вночі. Не вдягай ти, дивні павичі. Говори душе, лиш хіба вночі. Говори душе, лиш хіба вночі. Напишено під поняв, говори душе, лиш хіба вночі. Це, тобто, вона нас повертає вночі, коли ми спимо, до того, що ми переживаємо в день. Іванко, правильно я розумію? Вірно. А все йде? Все йде? Іде, іде. Лайки ставлять, діє. Да, діляться. Оля Серебріян лайк поставила. Анжеліка Чилеїс. Та діляться в цьому містері Бен. Клас. Приїхали. Дякую. Ну що, не плач. Я не збирався плакати. Чого? Це ти? Так от і я ж про ти. А, не плач, ну добре. Власта Власенко, не плач. Не плач, поминець, живі, я живець, борги, віддадуться, повернуться собі. Не все так жахли, ще є трохи пів, ще є трохи честих рук, трохи весні. Як ніч твоя слава, як ніч твоя кава, як тінь твоя тліна, як попіл слова. Твоя кава, як ти, твоя тліна, як попіл слова. А люди, то люда, буває отрута, напевно не дуже, раз ти ще живий. Сорочка прилипла, мовчиш, як закриплий життя, як життя на чотири кути. Дивляться в очі, свічі серед ночі, і ти вже не можеш, а треба могти. Дивляться в очі, свічі серед ночі, і ти вже не можеш, а треба могти. Thank you.
очі, сичі серед ночі. Ти вже не можеш, а треба дожди. Дивляться в очі, сичі серед ночі. Ти вже не можеш, а треба дожди. Втішили ми вас, добрі люди. Йдемо далі. Ніхто не заплакав? Добре. Так, ну а тепер весела пісня. Пані Люба Кава. Ні. Хлопець Люба Кава. До речі, у нас же сьогодні вечір з кавою. Зараз ми заспіваємо. Холодать стало. Весело. Якщо просто її прочитати, цю пісню, у віршах, вона Дякую. Якось і не весела. Вона дуже мудра. Випливали сонцеві барани. А так? А ти ж пам'ятаєш її? Конечно. Добре, поїхали. Thank you.
кожному своя вірена земля. Ну, це у нас перший концерт онлайн. Знаєте, коли співаєш перед залом і бачиш, як реагує публіка, бачиш ваші очі, інші а зараз це... Да, інші відчуття. Абсолютно, абсолютно. Тому ми самі себе підігріваємо. Взагалі це завдяки вашим очам, а зараз ми собі уявляємо ваші очі, наші любі друзі. І дорогі друзі, зараз... А, до речі, Іванка, це була твоя пісня, якщо ти її не впізнала. Вибач нас за таку інтерпретацію, але вона нам дуже подобається. У нас є й другий варіант, але ми його заспіваємо іншого разу. А зараз... Ти лиш ворону в очі дивися. На слова Власти Власенко. Одна з улюблених пісень. Молить
Одеси, небезавіса, най розвився раз на віку. Білиш бороду в очі, дивися і тримайся за рівку тонку. Білиш бороду в очі, дивися і тримайся за рівку тонку. Білиш бороду в очі, дивися і тримайся. І тримайся за рівку тонку. Друзі, дякую за те, що гарно нас слухали. Це ще не все, але до нас завітав одна дуже цікава людина. Може, хто знає, Олександр Галицький. Хтось дивиться у нас Київську Русь. Хтось дивиться чи ні? Оце він. Оце він. Я запрошую, Саша, тебе, може, ти нам що-небудь заспіваєш? Будь ласка, сюди. Зараз розвинемо. Присаджуйся, тут тобі, я думаю, буде зручно. Якщо не зручно, я тобі вступлю в своє місце. Можна і тут. Шановні друзі, всім вітання мої надвечірні. Нехай все буде у вас гаразд, ніякої проблеми із здоров'ям, ніякої проблеми із тим, що робити далі. Я сподіваюся, що все дуже скоро закінчиться, і ми знову вийдемо на вулиці, будемо співати для вас у всіх залах концертних і просто неба. Всім, хто знає мене, огромний привіт. Всім, хто не знає, давайте знайомитися. Тоже привіт. Тоже привіт. Я спою с позволения замечательных ребят, которым я сегодня отчасти где-то даже вот и пособил, потому что мы технически очень долго готовились. И слава богу, что мы звучим. Сегодня все хорошо. Так что с почином. Да, спасибо. Мои песни короткие, чтобы никого долго не мучить. Я буду их так сокращать. А кто там знает, подпевайте, пожалуйста. Да-да-дай, да-да-дам-да-дам, да-да-дай, да-да-дам-да-дам, да-да-дай, да-да-дам-да-дам. Дивиться обличчя, наробить помилок, і голос наче кличе зробити перший крок. Залишають попіл, не обирають час, і голос наче постріл для нас. Вертаються щоночі, шепочуть і кричать, ніби щось говорять і мовчать. Та може я даремно цю вигадав одну, не витримо місцеву війну, але не сьогодні. Може на завтра нам треба йти у безсонню, без пісня і водню, і напередодні з нас майстрували корисних людей, ми були згодні, все було природньо, але не сьогодні, да-да-дай, да-да-дам, да-да-дам, да-да-дай, да-да-дам, да-да-дам, да-да-дай, да-да-дам, да-да-дам. Закритими очима, не бачиш того світу, в якому я живу, який мені живе. Так швидко ми навчилися відверто і відкрито казати те, що потім нас назавжди розбуде. На перший план виходити і бути непомітними, ловити те, що від тебе нікуди не втіка. Упали вже давно, залишились світлими надії, хоча й слабка. Там ще не сьогодні. Може на завтра нам треба йти у безсонню, без пісня і водню, і
все по-природньо. Але на сьогодні да-да-дай, да-да-дам-да-дам, да-да-дай, да-да-дам-да-дам, да-да-дай, да-да-дам-да-дам. Чемсі! Да-да-дай, да-да-дам-да-дам, да-да-дай, да-да-дам-да-дам, да-да-дай, да-да-дам-да-дам. Але не сьогодні. Дякуємо всім. Ми не дали право голосу, тому ще пару пісень заспіваємо. Таке буває дуже рідко. Весно, скажи мені відверто і чесно, коли шепане зірка небесна, я загадаю тільки одне. Літо, колеї розкажу відкрито, що після неї серце розбите, скінчилось пальне. Відшукати в собі все від неї залежне, як море незначне. Відшукати в собі все для неї цікаве, зоріти яскраво. Відшукати в собі все від неї залежне, як море незначне. Відшукати в собі все для неї цікаве, зоріти яскраво. Осінь. З тобою не вітались ми досі, привіт тобі, зима вже на носі, на склі малюнки тепле вино. Де ми, такі прості частини системи, я знов шукаю погляд зі сцени, а тобі все одно. Відшукати в собі все від неї залежне, як море безмежне. Відшукати в собі все для неї цікаве, зоріти яскраво. Відшукати в собі все від неї залежне, як море безмежне. Відшукати в собі все для неї цікаве, зоріти яскраво. Ще одна крутенька. Дозволяють, хлопці? Конечно, все не заслушали. Дякую. Свари мені кави, я тут ненадовго, як землю зупинять, я миттю зійду. І тільки очима, давай розмовляти, ти віриш, я вкотре, тих слів не знайду. Візьми себе в руки, давно вже не діти, ми маємо силу, якої нема, свари мені кави. Так тепло сидіти з тобою дарма, що між нами зима. Постав нашу пісню, нехай собі грає, як постріл у тиші, як сніг над вогнем. І тіні на стінах кімнату хитають, а все, що минуло, як не мене. Візьми себе в руки, бо я вже не зможу триматися вічно і грати в кіно. Постав нашу пісню, на нас дуже схожу, все золото світу, для кого воно. Свари мені кави, я тут ненадовго, як землю зупинять, я миттю зійду. І тільки очима, давай розмовляти, ти віриш, я вкотре,
тих слів не знайду. Дякую, Олександр. Дякую, Олександр. Я передаю слово дуету «Містерія». Дякую. Дякую всім. Ми ще недовго вас затримаємо. Ти вже побіг? Хатуна. Саня, тобі окреме дякую. Дякую, Саня. За, за підтримку. Дякую, Санюк. І впродовж кавової теми ми заспіваємо зараз з Віталієм пісню, яка називається «Пані любила каву». Авторка Іванна Степюк. До речі, ми вас не дуже затримуємо. Я навіть не знаю, коли ми розпочали. Ми майже годину. Майже годину. Ну, тоді пані любила каву. Як завжди, фальшстарт. Ну да, у Сашкиних пісень такі. Молодець, кстати, автор, до речі. І. Ніхто не може зупинити, і ми будемо співати і співати. Я вже, я думаю, треба закруглятися. Ще дві пісні. Ще дві пісні. Ну тоді я беру на себе сміливість заспівати свої пісні. Одна з них
лодочка. Бо пишу я на російській. А як я поняв, я пробував перекласти на українську багато пісень, але тільки дві з них вийшли. От я їх потім коли-небудь вам заспіваю, думаю, що ми не останні рази вам зустрічаємося. Строителя юного, да. Ну что, у нас, конечно, очень много песен. Я думаю, что сейчас мы споем последнюю, если вы не против. Последнюю песенку мы поем и прощаемся с вами. Посвящаем. До новых встреч. До новых встреч. Мы посвящаем ее нашим любимым женщинам. Глубокий, кто же
плече этой песни. И ожидание тебя не одиноко. И пока зима ожидание мое, шаги слышь, и по снегу побегут твои следы. Я тебя так люблю, весьми удивлю, как забыл на лето о времени. В твои глаза смотрю, весь мир, что люблю, тебе отдаю и благодарю. Я рисую дом из светлых рам, оконных. В нем и бой часов, и аромат известен, в нем твой силуэт прозрачен. Ой, хобби, и в память облачен очаг сердечный, но пока зима, в мое окошко свищет берега седы и тайны под льдом. Ожидание мое тобою дышит, но застыл в набросках ваш стол. Дом, я тебя так люблю, весь мир удивлю, забыл на лета о времени. Я с тобой говорю о жизни октябрю, дарит весны зарю. Благодарю, в твои глаза смотрю, весь мир, что тебе отдаю. Снимаю шляпу перед всеми, кто нас терпел все это время. До новых я встреч. Я тоже снимаю. Всех обнимаю, кто... Давайте выдержим. Спасибо огромное. Дякуємо. И до новых зустреч. Всем здоровья. Сфотографируйте нас. Ты где? Оп. Ага. Оп. Есть. Есть. Спасибо. Спасибо. До новых встреч. Класс. Спасибо, Саня. Представляешь, это ж вот такой вот...